Зараз буде шок-контент. Сергій Нагорний буде нахвалювати позняки. Полюбляє цікавитися урбанізмом, тому в мене є багато претензій до цього місця. Бачите, як святково виглядають смітники на позняках. Сергій приїхав на Троєщину, коли вона розквітла. Дивись, які файні труселя. Одинокий кондиціонер. О, а от і кози. Не все так плохо. Сміття, всякі там голуби, добудови, перебудови. Правий берег то не Київ, правда? Звісно. Всім привіт! Мене звуть Сергій Нагорний, і я продовжу досліджувати місто Київ, його райони і історичні місцевості. Сьогодні я в Дарницькому районі, масив Позняки, 8-й мікрорайон. Ми будемо дивитись, тут багато мікрорайонів, але на моєму каналі я ще далеко-далеко не всі обійшов. Тож, сьогодні будемо гуляти в межах цього мікрорайона. Нарешті тепла погода, нарешті дерева розпустилися, зелені, і тепер вже не буде людей, які будуть писати «приїдь сюди влітку чи весною, щоб ти побачив, як тут красиво і зелено». Все, сьогодні ми вже побачимо в найбільшій красі цей масив, тому якщо він раптом комусь не сподобається, то краще, мабуть, бути не може. Бачите, навіть квіточки всі розпустилися. Гуляти я буду сьогодні теж не один, а з мешканцем цього району. І з ним ми вже разом поспілкуємося і подивимося, які тут є плюси, мінуси. Підводні камені, тому що коли людина проживає, звичайно, вона значно краще розуміє, що тут до чого. І до того ж, нагадаю, що нам не цікаво, як тут було колись, нам важливо знати, як тут сьогодні. А для цього достатньо пожити навіть декілька місяців, не обов'язково бути корінним мешканцем того чи іншого району. Тому, якщо ви десь проживаєте в якомусь місці, де я ще ніколи не бував, пишіть мені, запрошуйте, і ми разом з вами будемо і далі відкривати наше місто. Ну, а можливо, пізніше і інші міста. Історію Позняків ви можете почути в одному з моїх перших відео про Позняки. Там була історична довідка. Ну, а цей мікрорайон, він фактично забудовувався з 2000-х років. Найстаріші будинки тут 2001 року, а найновіші десь 2006. Тут ще, по ідеї, все має бути новеньким, ціленьким. Чи так це тут? Подивимося. Тож сідайте зручненько, дивимося 8-й мікрорайон Позняків. Привіт, мене звати Сергій. В цьому районі я живу вже 10 років, сам з Черкас. Займаюся відеорекламою як креативний продюсер. До цього жив на політесі, поки жив у гуртожитку, трошки знімав кімнату. Ось, в принципі, весь досвід життя по Києву. Ну, можливо, трошки можна ще приписати там в Троєщину якийсь момент. От такий досвід по проживанню по Києву. Район, тобто фактично знаю. Одразу з гуртожитка в свою квартиру? З допомогою батьків, так. Так. Ну як, ну я пожив пару років на зйомній і потім вже вирішили, що треба вкладати гроші кудись більш стратегічно. Добре, ти кажеш, ти тут живеш уже 10 років? Так. Тобто квартиру ти не нову купував? Ні, це вже була бушна квартира, як то кажуть, після бабусі, такий ремонт ще тих часів. Але ваш будинок, він один з найстаріших на цьому районі, от в цьому конкретно мікрорайоні, 2001 рік. Так. Хоча все одно, по міркам Києва, це достатньо молодий будинок. Ну, по датам так, але насправді старенький. Панельний будинок 2001 року, тобто йому вже 22 роки. Ну, візуально так ще більш-менш виглядає, ніби не розвалюється. Візуально так, технічно проблеми з ліфтами, як бачиш, нема пандусу, це з таких одразу претензій. Ось. Але більш-менш доглянутий є такий, як типу, кістяк в людей, які займаються, які активно спілкуються з всякими службами, впушать їх вирішувати ці всі і ремонтні роботи, і от їхніми силами була зроблена розмітка на парковці. Ось, це парковка
вашого будинку, ну, чи це спільна? Спільна, але наскільки я знаю, то люди збиралися і організовували самостійно цю розмітку, і це от якось дуже впорядочило цю зону. Бо якщо подивитися там, де я зазвичай паркую з іншої сторони, то там більш хаотично і виходить так, що машини стоять ну нерівномірно, і здається, що можна було б стати більш цивільно і більше влізли би. А чому ти там паркуєшся? З вікна видно, просто якось мені зручніше. І насправді з парковкою все дуже добре. Ну немає такого, прямо як кажуть, що нема де стати, що ти там вкатаєшся кругами. Зазвичай, от навіть зараз, в принципі, ну десь щось є. Тобто, прям щоб ну і там більше, мабуть, місця. Не знаю чого, так якось так там. А тут від кого перегородили? Це тут комунальні служби. Вони собі, от буквально пару років як відгородилися, щоб туди не паркували, не заважали їм заїжджати. Тут старця, типу, є як їх така робоча зона. І от вони тільки тут собі вирішили. Тобто, у нас тут, начебто, так більш-менш цивільно, що люди знають, що тут тільки для висадки, посадки, розгрузки зона. Бачу, написано укриття. Воно це дійсно укриття? Написано. Я не користувався, не перевіряв. Я сумніваюся, що воно там. Буквально нещодавно знайшов укриття. Сьогодні гуляли отут в сусідньому будинку 2/30. Є укриття прям позначено, хто відповідальний. Я перевірив, воно типу відкрите, є прям ну, спуск. Тобто теоретично поряд є укриття. У нас конкретно і в підвалі, наскільки я знаю, там доступ обмежений. Тобто в мене доступу, якого в мешканця немає. Ніяких там кладовок чи ще щось такого. Тобто чисто технічний там. У вас не ОСББ? Ні. Але бачу якась камера відеонагляду. Так, є консьєрж, є камера. Ми ну, збираємо кошти для консьєржа і своїми доступ маєте до камери? Не потрібно було ще, ну теоретично у консьєржа все є, да. Будинок, в якому проживає Сергій, це утеплена панель, 16-поверховий, висота стелі 2,7 метра. Тут продається одна квартира на 9-му поверсі, однокімнатна, і коштує вона 59 900, тобто 1377 доларів за метр квадратний. З таким простеньким, але спокійним ремонтом, доволі прийнятним для проживання. Так, ну, прибудинкова територія, бачу, є такий дитячий майданчик, один невеличкий з цього боку. Майданчик, да, з того боку там краще є сквер і є більше майданчиків, більш сучасних. Тут, якби так, ну, парковка. Не сказати, щоб сильно затишно було виходити з двору. Я, як людина, яка трошки полюбляє цікавитися урбанізмом, то в мене є багато претензій до цього місця. Але загалом, ну, порівнюючи з тим, що я бачив взагалі по району, мені більш-менш подобається. Тобто, А до речі, ось у сусідньому під'їзді, бач, пандус зробили такий більш більш цивілізований. Хоча ну все одно важко тут, мабуть, розкрутитися з великими габаритами. Але ну, це саме, мабуть, для візка, тому що для велика, якби воно не сильно актуальне, от для дитячого там чи крісла колісного, якраз те, що треба. Є от у нас така зарядка, наскільки мені відомо, вона ну під питанням, чи вона законна, тому що вона живиться від саме нашого будинку. А хто її встановив? От невідомо. Щось там піднімали це питання, але наразі я не знаю. І хтось заряджається, ти бачив? Ну, от ж стоїть, заряджається постійно, так. Да. Люди аж сюди. Ще тут дві машини можна поставити, вони притягують кабель чи якусь там переносочку і вже так підзаряджаються. Так, а це що таке? Це має бути АТБ, наскільки мені відомо. Воно вже от за період повномасштабного так активно будується, але ще не закінчено. А до цього тут нічого не було? Тут була Елькафа колись, кафешка. Ну і от після неї якраз почали будувати АТБ. Тут скверик доволі затишний. І комерція? Така собі комерція. Вода добра, пробував. Я колись купував, але в принципі встановив фільтр і не займаюся купівлею води. Так що. Але народ активно катається, значить, комусь це потрібно. Ясний дім, зоомагазин, овочі, соління. А загалом, от ваш будинок відкидає сюди таку шикарну тінь. Ну, в цей час так, тобто. В цей час, а в інший час, мабуть, той. Так, да. Тобто сонце зранку тут все сонячно, зараз уже. І доволі так затишно. Так, тінисно. Тут інколи всякі пікніки, там мами з візочками, просто діти можуть собі відпочивати на травичці, трава така більш-менш ну, доглянута, я би сказав. Так, ось це фонтан, так, який фонтан, раніше який, працював? Ну, колись, да, може років 5 назад, 7. Зараз там просто калюжа. Ну, бачимо, бажаючих посидіти на лавках багато. Так, да, тут активно, тут багато з песиками гуляють цілий день, і діти, і ну, загалом.
таке місце зустрічей, якщо з кимось домовляєшся. Песика тут немає? Ні, песика немає. Ця парковка, яка не розмічена, теж вона доволі велика. Там є ще платна парковка з тої сторони, ще дійдемо. Майданчики от цього будинку тут багато, теж з тої сторони тут їх декілька, вже більш свіжі, бо у нас там, звісно, такий він. Цікаво, я ось побачив надпис на цій стіні. Це, може, чийсь відгук про цей мікрорайон. Не все так плохо, правда? Ну так, дивлячись, як з якої сторони подивитися. Ну, давай спробуємо відмітити щось гарне, тобто, як мінімум, зелень, так. В цей час тут, коли все розпускається, все так доволі зелено. От. Поки що я не побачив якихось зон, на яких паркуються, от зелених зон, на яких паркуються автомобілі. Ні, тут такого немає, прямо от виїжджених. Ну, якщо захотіти, я знаю, де показати, але, в принципі, так, щоб масово, немає. І навіть, що мене радує, не паркуються на бордюрах, тобто все якось паралельно, перпендикулярно і більш-менш воно цивільно. Це більш нові будинки, так, такі це доволі цікаві. Можливо, навіть монолітні якісь? Так, це монолітні вже. Угу. Але от серед білого дня все одно дуже багато автомобілів. Ну, так, таке відчуття, що ніхто нікуди не їздить, і вони тут просто стоять. Ну, ти, як і в мене. Якщо я працюю вдома, то в мене стоїть цілий день машина. От, власне, ну, це ми можемо вважати тротуаром, але... Але є, так. Це місце для вибивання килимів. Взагалі-то. Багато тут можна помітити всяких кущів таких, які квітнуть, і навіть троянди інколи на пазняках теж біля будинків ростуть. Ну ось. Ось, да, локація поки що не зайнята. Ця локація, я би її показав би, як показову, де все ж таки є це паркування. І одразу бачимо цей друт, який на асфальті з'являється. В тебе дитина? Так. Вам є тут де погуляти? Ну, такого плану майданчики є. В принципі, не сильно шукали, тобто вони задовольняють всі потреби. Якщо ні, то там трошки далі десь по ходу знаходимо ще. Там і в Короні є непогані майданчики. Тобто, в принципі, майданчиків достатньо. Садки теж є, школа там теж є, але ну, от тут би, звичайно, пасувало б, було б ще зручніше. Бачите, як святково виглядають смітники на позняках з такими яскравими кульками і експонат, арт-об'єкт вуличний. Ну, я радий, що таких експонатів не так багато тут. Ну, особливо, це ручна робота, ручна робота, це ще по-перше, більш-менш, да. Добре, унікальна. Ще не з покришок. Що скажеш про от, людей, які гриються по мусоркам? Є такі люди. Щоб сильно заважали, то ні, але я би сказав, що регулярно бачу. Ось тут уже такий майданчик більш масштабний, під деревами. Так, от що радує, що вони всі начебто прикриті, і в якийсь період дня ти точно можеш розраховувати на тінь і затишне проводження часу таке. Так, а ось тут далі якась така тут частина, галявина. Це, як можна сказати, можна було б сказати сквер, але воно ніяк не облагороджене, там буквально парочка стежок. Це просто ще не забудована частина. Мені здається, що воно мало б відноситися до тієї школи, яка от там далі. Але зараз там частково парковка, частково там колись і теж, і знаєш, бомжі жили. Так що тут така зона теж або для вигулу собак, або просто прохідна. Тут я не бачив, щоб сильно якась була така барбекю активність. Тут смажать, буває якесь? Не бачив пікніки. Ні разу. Ні. А ви, якщо хочете, наприклад, чи ви не полюбляєте таке? Я би сказав, полюбляємо. Останнім часом не дуже цим займалися, але ми, якщо їдемо, то десь туди біля Десни вже, ну, вподалі, не прямо під за домом. За місто? Так, під домом не робило ні разу. Причому табличка стоїть: вигул тварин заборонено в цьому місці. Я би сказав, що тут, будь ласка, гуляйте, не гуляйте під вікнами вранці, коли ще всі сплять, там 7-8 ранку. Я, наприклад, сплю, а вже хтось когось кличе і трошки інколи заважає. Тут якраз мені здається, що не заважало б нікому. Я пам'ятаю, був тут чи то взимку, чи то ранньою весною. Ну, коротше, в іншу пору року це місце виглядає не так приємно, як зараз тут. Таке зелене поле. У тебе там були коментарі, що Сергій приїхав на Троєщину, коли вона розквітла. Ага. Ну, от і на позняки. Будь ласка. Щоб ніхто не казав, що я упереджений. Ну, ось цей пустир. Так, ну, це дійсно та ж сама ситуація, як і на Троєщині, коли не вистачило бюджету. Ну, з одного боку, може й добре, все-таки місце є. Рано чи пізно побудують, і головне, щоб не побудували будинки. Я згоден. Хотілося б.
От, і дуже не хотілося б мати якусь величезну церкву з дзвіницями тут прямо поряд. А якщо обирати будинок чи церква? Ну, краще будинок. Ого. Це моє суб'єктивне. Ні, просто тут церкви є поряд ще. От, якщо дуже треба, то я знаю куди. А прямо під будинком, чесно, мені воно не дуже подобається. Так, ну тим не менш церква собі застовбила. Хрест ось такий. Є у них невеличка капличка. Як називається, ти, звичайно, не знаєш? Не знаю. Бачу тільки для пожертв. Чемоданчик цей. Так. Ну, це місце нам нагадує, що, в принципі, цей район побудований на намитих пісках. Раніше все було значно на нижчому рівні знаходилось. Тут ще ми побачимо такі ями оригінальних позняків, в яких знаходяться ще старі будинки. Так. А масив вже досипали ось цим от піском, намивали. Там якась стихійне звалище невеличке є. Угу. Цікаво, що хтось піклується навіть про ці дерева на пустирі, які тут, в принципі, ростуть нелегально. От, навіть їх тут побілили. І загончик, я так розумію, це для собак такий зробили вольєр. До речі, тільки зараз побачив, мабуть, щось більш-менш свіже, схоже на то. О, нам повезло, якраз тут відбувається якась служба чи що. Ну дивись, як цікаво у них зробили. Такий трошечки, знаєш, пляжний вайб. Ось навколо пісок, ось і дощатий настил такий, з якого ти йдеш. Можливо, там мохіто наливає. Тут такі різнокольорові камінці. Православна церква України, храм Різдва Пресвятої Богородиці. Ну я так розумію, запитувати в тебе, що це за патріархат, немає сенсу. Так, я не активний. Так, а тут що таке? Тут майданчик доволі активний, народ постійно грає баскетбол, футбол. Діти і дорослі теж, так що. Одинокий кондиціонер. От є ж люди, як люди, десь чіпляють на балконок у себе. Ну, хтось один виділився. Це, мабуть, люди, у яких їх там 3-4 штуки. Коли вже нема куди вішати, то вони шукають місце. Ось цей будинок доволі такий нестандартний для позняків, у всякому разі для цього мікрорайону. Цегляний будинок, ще й 10-поверховий. Здавалося б, він має бути найстаршим. Ну, можливо, вони ровесники з твоїм будинком. Так, ну, більш-менш в один час. Що тіше, тут не так багато прям таких там 20 плюс поверхів. Саме тут якось зібралися, ну, максимум 16. Що для пізняків, я розумію, що це смішно звучить. Але все одно малоповерхова забудова. Підземні 30 поверхів корона, це вже воно, особливо коли стоїш прямо на майданчику під ним, це така махіна, яка дійсно тисне. Тут з цим нема з чим сперечатися. Ось величезна парковка. Тому, це все принципі... безплатно. Да? Ну, в принципі, так. Тут величезний простір, це міг би бути класний двір з насиченою інфраструктурою, але він повністю відданий під парковку. На жаль. Да, просто поле асфальту і автомобілі. І це все безкоштовно. Ось, до речі, неочікувано тут побачити теж півкулі, які захищають зелену зону. Може, вже були зазіхання, а може так, на майбутнє, щоб і не було. Ну, стосовно комерції, то наскільки я... Є щось у вас тут таке локальне, цікаве, не просто там новус, який є всюди, а от тут якась локальна кав'ярня, салон краси, щось таке, що тільки тут є, крафтове таке, і що ви любите. Не сказав би, що прям сильно щось таке, що ми любимо. Скоріше, ну, сьогодні перший раз зайшли, є така цікава, як це, фастфуд, заклад Нуну. Там всяка шаурма і такого плану їжа, доволі непоганий. От, але це теж більше по затону. Щось такого, бачите, такий ти. Салон краси зробили в стилі, я не знаю, як це назвати, стиль? Античний. Ну не, античний якийсь більш готичний. Старенький такий стиль. Так, це ось великий новус неподалік. Я так розумію, один з ваших основних супермаркетів. Основних, тому що тут нова пошта. І коли якісь такі вилазки робиш коло, магазин, пошта і назад. Тому так. Але тут в тій же самій доступності є і кишеня, і АТБ, і сільпо. Буквально там от в 300 метрів в кожну сторону можна знайти якийсь інший супермаркет. Маленький потрібно, дайнер так. З шаурмою Нуну, це, воно, це ти так. Про це розказував. так. Ну це дійсно якась не схожа на мережеву Начебто штуку. Ні, да. Не так давно, тут буквально
пару років, як по всьому затону зробили оці пониження тротуарів. В той час я ще мав електросамокат, то дуже відчув, наскільки це покращило пересування, тому що пригати по бровкам на кожних там 200 метрів не дуже комфортно. Ось, ну і цією вулицею ми по затону виходимо аж до Рівермолу, до набережної. І, в принципі, вона, ну, з натяжкою більш-менш жива і така, що можна пройтися спокійно, ось, без шуму машин, не переходячи якісь там магістралі. Тобто я би сказав, що район більш-менш тихий. Там з бажана, ну, вночі може щось, якісь там мотоцикли чутно, але ну, не так, щоб прям це напрягало. Ну так, у всякому разі зараз ми ходимо, я підтверджую, що доволі допустимий рівень шуму, нічого такого. Так, а це місце відоме тим, що у нас тут є в 3 аптеки тут і 4 тут. Тобто на розі у вас вибір. Будь-яка аптека, яка вам тільки потрібна. Ну, ти знаєш, я ось інколи купую якісь дорогі ліки і дивлюся, де вони найдешевші, то їх хоч і багато, але це зручно, потрібні так. Аптеки не завжди поряд. Це правда. Треба куди їхати. Тут у нас закриті парковка. Двори, так? Ну, я б не сказав, що закриті, вони доволі прохідні, тобто ми можемо пройти повз. Що тут саме закрите, таке враження, що просто зелену зону нашу закрили. Ну, як нашу? Здогадуюсь, що автомобілі не паркувались. Ну, і взагалі тут таке умовне розділення двох дворів. Ось чому урбаністи не люблять мікрорайони, тому що тут не зрозуміло, де чия територія. А коли воно нічиє, або спільне, то це значить нічиє. І ставлення до цих місць відповідне. Коли ти знаєш, що це конкретно твій двір, зовсім по-іншому. Ну, тут парковка між тим пустирем. Тут, окрім того, що якийсь непоганий такий дитячий майданчик, дерев'яний, такий приємний, ламповий. Виділяється кольором, так, такий так. Натуральний. Ну і взагалі взаємодіяти з деревом, воно, мабуть, приємніше, ніж з пластиком. То тут ще є таке накриття, навіс, так, від сонця, де можна і батькам посидіти, та й дітям теж в тіньочку десь. Велика парковка просто на цій поки що території, не зайняті. Ну, хтось мені написав, що «Ай, Сергій, чого ти так нахвалюєш парковку на пустирі на Троєщині?» Ну, так, якщо територія не зайнята нічим, то, мабуть, ж логічно, що її можна поки що використовувати. Провізоване футбольне поле. О, ну, це все, як має бути в дитинстві. Просто дворовий футбол в класичному його вигляді. Різні лабораторії. Що тут у вас по лікарням, по амбулаторіям? Ну, от амбулаторії є через затон. Багато таких приватних. Є всякі діла синево і все, що по аналізам. Тобто там в Княжий Затон 4 начебто. Багато сімейної медицини. До речі, ще один цегляний будинок і не 10-поверховий, а такий повище. Ну, ось тут же виглядає більш старий, начебто район або будинки, як на мене. Зараз взагалі ось приємно дивитися на всю цю зелену траву, але згодом ми знаємо, що її, по-перше, почнуть косити, а по-друге, сонце її випалить, да, буде і просто буде жовте, покошене. Ну от, доступність, з'їзди, заїзди. Ну так, ну це доволі свіже, це от якраз там буквально роки 2-3. Ну, от тут якраз більш-менш так, 50 на 50 розділена територія, парковка і майданчики дитячі. У мене немає відчуття, знаєш, що прямо от машини тиснуть. То в порівнянні там з більш віддаленими районами, там, де мені доводилось бувати, де дійсно ти не можеш запаркуватися, якось там гірше виглядає все. Тобто я навіть не знаю, чому так, з чим це пов'язано. У мене більше претензія от в основному до цих постійних бордюрів, які нічого не вирішують, але вони є, і ти через них маєш якось постійно перебиратися. Особливо це відчутно з дитиною, з візочком. Так, а це якийсь дуже неочікувано побачити тут такий приватний будинок. Це ж ми вже підходимо до цього, там де кози, таке. Ну це ж не приватний будинок, це просто будинок, який, я не знаю, чи то комунальні якісь тут служби знаходяться, чи щось таке, чи якась підстанція. Теж не знаю. Ну, ця зона вона така доволі дика. Тут багато цих парковок, такі пустирці. Головна фішка цього мікрорайону – це залишки села Позняки. Ти ходив туди?
Ну, я проходжу тут, буває, проїжджаю, проходжу. Тобто, бачив і кіз цих, і наслідки від кіз на асфальті. Відчувається доволі живим місцем. Тобто, тут постійно щось кудись рухається, ці кози гуляють. Люди ходять, дуже дике місце. Ну, реально так. Таке відчуття, що це якийсь парк розваг, ну я не знаю, ну, якщо можна так називати. Такий, як це називається, скансен. Ну, от музей під відкритим небом, куди ти спускаєшся і дивишся, як раніше був облаштований побут стародавніх мешканців Позняків. От. І що цікаво, якщо в звичайних селах ну, використовують під забудову матеріали там, з лісу, десь дерева якісь рубають, то тут, побутове сміття. Оскільки ми не в лісі, так, то все добувається на якихось звалищах. Все, що викидається на свалку, все сюди тягнеться і будується. Автомобіль тут уже порос крапивою. Дуже це так симпатично. Так. Приходьте, якщо хто шукав подібну собі локацію для фотосесії, то знайте, вона тут є. Взагалі було б цікаво, звичайно, якби хтось із тих, хто мешкає тут, запросив мене на огляд. Тому, якщо ви дивитесь моє відео, ви мешканці цих будинків, напишіть мені. Мешканцям довколишніх будинків теж було б цікаво, мабуть. Знімемо окреме відео, навіть присвячу цьому ціле відео. Ну, але тут все ж таки хтось живе, продовжує жити. Я вже колись висказував свою думку, що з цим місцем робити. Ну, ясно, що приватна власність і все таке, але не думаю, що це добре для столиці мати ось такі от резервації. Було б все ж таки добре якось викупити у них цю ділянку на дуже хороших умовах. От. А тут би я би побудував би реально якийсь би такий квартальчик таунхаусів. Мені здається, вони б тут точно нікому не заважали би і було б таке елітне містечко посеред Позняків. Ну тут ти давно бачив, ще випасають кіз? Чи... Точно є. Є. Ну, буквально ми проходили там на цьому тижні. Ну трохи є запашок якийсь. Є. От наслідки, я ж кажу. Ага. Типові. Або, уяви собі, якби якийсь крутий бізнесмен би теж викупив би це все і зробив би тут якесь теж таке господарство з якимось фермерським сиром там і так далі, чисто посеред Києва. В теорії, так, да, можна використати да. як фішку. Ну от, власне, ще один такий мандрівник. Добрий вечір. І вам. Бачите, які тут культурні мандрівники по смітничкам. Чи він чи це мешканець цього поселення? Сподіваюсь, ні. Так, гараж, любі друзі. Я вже думав, що сьогодні ми не побачимо гаражів. Фанати футболу. Так. Ти що, розмалювали ніби та футбольне поле? Ще й гараж такий капітальний, можна використовувати як укриття повноцінне. Як тут у вас по комунікаціям? Ось тут бачу щось розрито трошки. Ну, ти ж кажу, ця зона, вона якась дуже дика. Тут прям і позашляховик супер виправданий. А у нас я не відчуваю такого. Звісно, десь там якісь ямки є, але в цілому більш-менш. А от воду, там каналізацію відключають, інколи буває якась аварія? Буквально на днях вивісили, що через там, 2 тижні, в середині травня, будуть виключати. Ну це планові, я так розумію. Так. А аварійні бувають якісь? Я би не сказав, що прям якось вони часті. Тобто, щоб так, щоб було перерито десь постійно і воно мігрувало, не бачив такого. Ну, ось тут район відчувається більш спальним. Якось і мафів немає, як бачиш, більш, ну, майже немає. Ось і в комерції як такої немає. Тобто ця зона вона прям максимально спальна. Ательє Тютілька. Неймінг. Назви. Так, от, ну ось там бачимо суші, пиво, якесь дудляр. Це вже одні з найбільш нових будинків мікрорайону, теж в цьому місці зосереджені. Що, як на мене, добре, що немає оцих таких величезних відстаней між будинками? Ну, відносно. Знову ж таки, відносно, так. Але от навіть якщо подивитися на дорогу, там буквально дві полоси, одна з них запаркована завжди право. І, тобто, дорога не така широка, якось не відчувається цього натиску шуму, як там ближче до основних магістралей, до Дніпровської набережної, там, чи Бажана, чи в подібних паралельних. Кав'ярня. Це вулиця Урлівська, якщо хто не впізнав. Ну, подивіться, це дійсно приємний такий тротуарчик, аж треба пригинатися.
нам, проходячи цими гілками, може є сенс інколи їх підрізати трохи. Я би це підтримав, це часто. От ми підходимо до Ахматової вулиці, наче її не перейменували ще. На Ахметову. Так, так. І вона вже більш шумна, там посередині бульвару парковка і ширші смуги. І будинки тут вже більш масштабні через дорогу, цілі комплекси. Тут на куту, як завжди, зосереджено побільше комерції, бо розв'язка, багато людей йдуть в різних напрямках. Ну і тут що у нас? Перукарні, олівчик, яйця, магазини. Тут ось півфабрикати. Півфабрикати, хазяюшка. Тут можна скатертину собі все, що треба, коли виходиш з громадського транспорту. Мангал меню, шашлико. Хто полюбляє барбекю, може просто тут купити. Грузинська випічка, ще якась кава. Ну тут уже більш шумна така ділянка. І ось той мікрорайон забудований вже такими більш монументальними будинками. Хоча там все одно збереглися ще декілька ям за старими будиночками. Як бачите, використовуються і самокати мешканцями, їздять собі кудись. Це велодоріжка, я так розумію, чи це тротуар? Наскільки я знаю, по плану мала бути, але вона настільки стара, що, мабуть, ніхто не пам'ятає, що вона тут має бути. Тому вона запаркована, на жаль. Ну так, ось ця частина взагалі запаркована, а тут їздять і самокати, і люди ходять. Ну, ось це такий типовий панельний будинок, але якось нетипово він вкритий, утеплений і оцим от всім навісними панелями вкритий. І ще й подивіться, який пандус тут поставили. Справжній пандус. Ось бачите, як людині зручно. Раз і з'їхала собі. Тут теж присутні такого плану будівлі, як це, будівлі на будівлі, з площиною зверху, які теоретично могли би бути майданчиком для чогось. Ти ось про це? Це так, те, що я на Троєщині теж так звертав. Ну, дійсно, дивіться, тут навіть є сходинки, ось, зробіть тут якесь накриття і буде там кав'ярня, наприклад, з відкритим майданчиком. Або так, та будь-що можна зробити. От, їх таких багато, от з тої сторони можеш подивитися. Так, там ось магазинчик коло. Ну і теж двір великий і поки що парковка у нас тут. Настільки великі, що вистачає місця для парковки. Ну, я тепер розумію, чому така, що проблем з парковкою нема. Тут, в принципі, та, всі ці простори віддані під парковки. Можливо, тому. Тобто є і багато безкоштовних, і є і платні. Але ось тут, бачиш, не вистачає декому місця запаркуватися. І ця зелена зона тут ніким не цінується. Ну, а що там, внизу і так безлад, то вже нема чого. Так, воно десь так і відчувається. Да, теорія розбитих вікон. А ще я вас не побачив жодної голубівні. Чи, як правильно кажуть, голубник. Голубів точно багато, голубів я не бачив. Схоже, на позняках їм не раді. О, а от і кози, про яких я запитував. Трошки нам не повезло, розминулися. І ось їх уже якраз випустили на вигул. Не знаю, чим вони тут харчуються. Не так вже й багато у них тут пасовищ. Я так розумію, що вони і сюди виходять, і гуляють взагалі. В принципі, комунальники могли б домовитися, і щоб не витрачати на пальне, на ці газонокосарки, просто от, кожного разу відводити кіз на інший газон, і вони там все будуть вискубувати. Так, безкоштовно. Ще одна така зона. Ну і ще одна парковка. Ти кажеш, що відстань між будинками невелика. А от якраз цього ракурсу, наприклад, так, якщо ти велика в цьому будинку, і тут просто площа. Але це таких площей навіть в центрах столиці не знайдеш, щоб така центральна площа. А тут це все просто тут так. Тут мала бути школа. Парковочка, школа, да, пустирік. Школа мабуть, більшу частину цього. Просто, до речі, сміття доволі непогано організовано. Ну так, більш-менш чисто. Я так, особливо якихось смітників стихійних і не видно. Ну і так все ніби підмітається. Це якась нетипова зелень. Ну, тому що будинок обслуговує якась компанія «Новобудова». Да? Я побачив, що тут багато будинків обслуговується компанія. Наскільки ж от наявність тіні робить місто комфортним? Ми зайшли в цей тіньок, і ти одразу відчуваєш прохолоду. Наскільки менше треба кондиціонування і інших
моментів, які створюють життя в місті комфортним, тому треба багато підбільше в будинків, щоб вони давали тінь. Ну так. І дерева ще можна висаджувати. Це не точно, звісно, але кажуть, що це допомагає. Це не можна продати. Це теж гарний план для зустрічі. В цій зоні дуже багато якось багато ярусів. Так, тут прям дуже високі гори такі. Я ось помітив, що нарешті ми знайшли якісь сходинки. Взагалі дуже пласке місце, Позняки. Ну, оскільки це ж не природний ландшафт, просто все вирівняно під лінійку, насипано пісочок і все зрівняно. Але так, тут є якісь перепади. Непоганий майданчик баскетбольний. Ну, як баскетбольний? Ну. На такому покритті, звичайно, баскетбол тільки і грати. Дворовий баскетбол. Так. Якщо навчишся на такому, то на хорошому взагалі будеш профі. Тут таке враження, що мав би бути якийсь підземний паркінг, не знаю, чи він тут є. Я думаю, є. Це схоже якраз на підземний паркінг. Ух ти, такої назви ще не бачив. Holy Pets – грумінг-салон зоомагазин. Тут тільки для святих собачок. Цікаво, чи хтось користується ще вибиванням коврів? Ну, це ти мені скажи. Я нічого не бачив, сам не користуюся. Вашого і килима нема, може? А, до речі, нема. На стіні немає килима? На жаль, нема. Ну, я бачу, що той будинок біля вас не такий вже і унікальний. Насправді в цьому районі багато цегляних будинків, що, знову ж таки, доволі дивно для мікрорайонів тих часів, але все-таки 2000-ні роки ще і такі технології практикували. Виходимо до ще одної артерії міста, міста парковок. Тут так, ціле йде величезна, не знаю, як це назвати, проспект, бульвар. Ну, це проспект. Проспект Бажана. Григоренка. Григоренка, так. Так, і посередині ходить трамвай, на якому можна доїхати аж на Троєщину. Приїжджаючи нову Дарницю, що там ще Лісовий, нова пошта. Не побачив у вас тут Укрпошти. Тут Укрпошта, але чогось от наша адреса прив'язана до Укрпошти, яка знаходиться аж біля Аркадії. В якийсь момент була до цієї прив'язана. Аркадія – це в Одесі? Ні, це вже біля Дніпровської набережної. Ось, тому Укрпошти дійсно відчувається мало, нова пошта доволі багато. Спортивний майданчик. Хтось повісив собі навіть якусь грушу гамселить. А ще, окрім того, що тут не побудовано школи, я ще й не побачив жодного дитячого садочку от в вашому мікрорайоні. Так, саме в мікрорайоні теж не знаю, немає, але через дорогу їх там декілька. От. Ми туди були записані, в принципі, нам навіть прийшло запрошення, але ми ще не пішли. Тут такий стихійний так, базарчик. Давай подивимося, що то за базарчик такий у вас. Щось купуєте на ньому? Ні. Стараюся не мати, бо тут прийти дуже важко. Дивись, які файні труселя. І примірять, може, можна теж на картоночці. Тут уже все. І полуниця, і апельсини. Цікаво спитати, а апельсини свої з города? Антикваріат тут хтось продає і купує. Це теж пташечки продаються, прям як пташий ринок на пташиний. От. І це все ось на фоні, тут, я так розумію, раніше завжди був якийсь стихійний ринок, потім вирішили поставити мафи, це все якось. Він постійний, тобто це не ярмарка, не по вихідним, він кожен день. А ярмарки у вас тут є? Найближче, що я знаю, це на Харківському, на Ревуцького, так? От, але я туди не їздив, тому не цікавився. Ти диви, полуниця вже повним ходом. Ще тільки травень почався, вже купують. Велика кишеня. Це ще один великий супермаркет неподалік. Буваєте в ньому? Так, так. Що більше подобається? Кишеня чи Новос? Я би сказав Новос, тому що він ближчий, насправді, і якось по моїм сферам інтересу зручніший. Тобто сюди інколи просто так прогулятися хіба. Ближче все ж таки в сторону метро рухаємося. От насправді в різних супермаркетах бувають якісь такі товари, які от більше ніде. І от Новос для мене так. Це супермаркет, в якому, якщо я буваю, то я користуюсь можливістю купити кукурудзяні палочки, бо ніде більше таких смачних не продають. Золоте зерно? Ні, зерно якраз продають всюди. А от ті, які там продаються, такі тоненькі, солоденькі, ну хто знає, той знає. То от вони тільки в Новосі є. Треба і вони найсмачніші. Подивись.
Так, ну а це ось двір вже з внутрішнього боку. Тут, на щастя, у нас парковка лише по периметру, а всередині все ж таки така зона з спортивними майданчиками, дитячими майданчиками. І ось, власне, заїзд в підземний паркінг. Чи це гараж, чи це мабуть, паркінг? Мабуть, гараж. Щось воно виглядає... Ну, там точно є, бачиш, заїзди такі. Можливо, це був, да, якийсь другий виїзд, але він явно не використовується. Ну так, тут теж, бачиш, іде на заглиблення, але так, я не здивуюся, якщо якийсь з цих виїздів не використовується, або і взагалі не використовується. Ну, хоча це дивно. Я думаю, зараз ніхто не відмовився би від підземного паркінгу зайвого. От, але місця здаються. Да, але ось благоустрій тут, звичайно, так собі. Це от асфальтоване спортивне поле, на якому діти на самокаті тільки ганяють, бо що тут ще робить? Тренуватись. Тренуватись на колісному транспорті. Тут можна тренуватись на автомобілі, паркуватись там. Це от так, так. Розвороти робити. До речі, стріт-арт, муральчик. Дивно. В цьому мікрорайоні особливо то і не побачили жодного. Це такий перший зразок симпатичний. Мабуть, тому що немає таких глухих стін багато, пустих. Або що будинки ще не настільки старі, що їх там вже не шкода, і думають, та малюйте, що хочете, тут вже гірше не буде. Дивіться, яка горочка, спустив би свою дитину з неї? Мабуть, ні. Це не мабуть, а точно ні. І нічого, стоїть, якби ніхто її навіть не демонтує, от вона така вся, бачите. Ну, а ми вийшли знову до цього пустиря, на якому вже були місце для вигулу песів. Таке враження, що для песів багато є магазинів. Ну так, так. Так, зоомагазинів багато, різних клінік. Бо зі сторони Григоренко так само там імпровізована велодоріжка мала бути, яка в якийсь момент була повністю запаркована, потім її все ж таки відвоювали і поставили стовпчики. І начебто там стали як мінімум менше паркувати, то там дивитися, крім комерції, особливо нема що. Тут ось хтось так теж попрацював, висадили такі прикольні деревцята. Багато таких клумб. Підсумовуючи, якби дійсно можна визнати, що хаотичного такого паркування тут мінімум. Воно трошки є, але у більшості місць все ж таки все обмежено, всі заїзди на зелені зони, на тротуари, і тому паркуються тільки в дозволених для цього місцях. Ця зона вся повністю зелена, з майданчиками, тобто тут, в принципі, можна робити коло, обходити чисто по зеленій зоні і не виходити на парковку, не перетинати з неї. Враховуючи те, що там ось йде проспект Григоренка, тут ми абсолютно не чуємо ніякого шуму. Можна собі спокійно, тихенько розмовляти. Ну, ми зараз вийдемо, все-таки подивимося, що там на проспекті. На проспекті парковка по центру проспекта, по всій його довжині. Я ось сюди приїхав бути парком на трамваї і повз для неї, того, так? Щоб пройти сюди, так, треба так, пройти так, через цю всю парковку по такій стежці. Ну, тут дуже широка зона, відступ від дороги, дуже широкий. Ну так, є де розминутись хоча б. І ось ця дорожка, яка більш-менш тепер чиста. Але ж вона все одно йде в нікуди і починається ні звідки, як завжди. Так, ну і вздовж всього будинка на першому поверсі комерція, магазини, аптеки, суші, медицина. Все, що потрібно. Ремонт смартфонів, окуляри. Може, є все-таки щось, що тобі потрібно, але немає. Ну, мабуть, якщо таке вже потрібно, то замовляєш доставку і все. Навіть не можу згадати, щоб таке було потрібно. Щоб я кудись прям їхав, тим паче на правий берег кудись їхав, ну нема сенсу взагалі. Правий берег – то не Київ, правда? Звісно. Ну, якщо б мене спитати, куди б я хотів переїхати, то, можливо, я би задумався над Голосіїво через його величезний ліс. Так як я люблю кататись на велосипеді, то мені б це було б цікаво. Хоча ну, тут а хіба само... тобі ось доїхати туди, до Броварського лісу? Так, але там немає перепаду висот такого. Бориспільського, точніше. Так, там більш такі рівнини, тобто для тих, хто... Просто... А ти любиш оце даунхіл, апхіл? Ні, в крос-кантрі більше, я би сказав. Але все ж таки цікаво мати якісь спуски. Тобто, знову ж таки, будь-який банк, от
Оптика, ти що буквально? Ти давно ходив в банк? Я от не можу згадати, чесно, коли я в останній заходив в відділення банку. Я не знаю, в мене постійна проблема з приватбанком, що він мене не пускає в додаток. Просить мене пін-код картки або ще щось, то що я ніколи не використовую, але треба, і це через підтримку чомусь не вирішується, треба йти в відділення. Тобто мені от якраз зараз треба шукати і йти говорити з ними знову. Так що таке трапляється. Ну, а це ось Корона, комплекс, про який ми згадували. У мене тут колись жили знайомі, я там бував на одному із верхніх поверхів. Ну, що тут сказати? Нічого я не скажу. З літака виглядає цікаво. Ну, з літака, в принципі, все цікаво роздивлятися. Так, а це що таке? T-Bone. Якийсь заклад, мені здається, колись навіть тут був, враження немає ніякого. А в які заклади ви ходите, якщо ходите? Мабуть, частіше замовляємо доставку. З того, що цікаво, то зазвичай або в Аркадії, або в якихось торгових центрах. Мені здається, що багато закладів таких популярних, там, як мені здається, в типу Чорноморки, це вже більше там до Дніпровської набережної. От, щоб тут локально кудись прям ходити заклади. А, ну, є такий книжкова полиця, це як книгарня-кав'ярня, і там тістечка такого плану, от там ми часто буваємо. І ще одна кав'ярня, така чисто для своїх, хто знає, то так і не знайдеш. Тобто, виходить, в нашому розположенні ми більше завжди орієнтуємося на сторону іншого мікрорайону і на всю його інфраструктуру більше. Тобто, в сторону Ахматової не дуже то і рухаємось, тим паче пішки. Тобто, якщо вже кудись їхати, то це все одно повз. Це, знову-таки, недобудований АТБ. Ну, може, колись ще добудують. Ремонтні роботи йдуть активно, як мені здається. Навіть сьогодні тут було доволі шумно. Тому я сподіваюся, що от-от відкриється. Єдине в мене питання, як вони будуть вирішувати парковку. Бо якщо от тут буде центральний вхід, то я навіть не знаю, де вони хочуть. У вас у дворі будуть паркуватися дещо. Ну, можливо, не хотілося би. Сьогодні ми гуляли по 8-му мікрорайону Позняків. Ось його площа. Тут будинки 2005-го, 2006-го, 2003-го, коротше, 2000-х років початку. Найстаріші – це 2001 рік. І майже в кожному будинку тут можна придбати квартиру. Лише два будинки, в яких зараз нічого не продається. Тож давайте дивитися на ціни. Почнемо з найстаріших будинків. Цегляний будинок 2001 року – $1031 за метр, ось з таким ремонтом. 1296. Ще один панельний будинок 1122, 1300, 1500. Буде дуже довго, якщо я буду перераховувати абсолютно всі варіанти, але цікаво подивитися, яка найменша ціна за квартиру і найдорожча. Ось поки що $838 за метр ми бачимо. Це трьохкімнатна квартира. 1300 – дуже багато варіантів. Це така, я б сказав, середня вартість. Дуже багато варіантів. $1100, $1200. Ну, більше 1400 немає. Ось 1508 – це один з найдорожчих варіантів. $1577. $1600 – це однокімнатна квартира. І таким чином можемо зробити висновок, що в середньому ціна за метр тут $1200-$1300. Найдешевші варіанти – це $800-$900, але їх дуже небагато. Ну, от найдорожчі – це $1884 за метр. Це теж однокімнатна квартира. Очевидно, чим менший метраж, тим більше коштує метр квадратний. Дитячі садочки, як я і сказав, їх в цьому мікрорайоні немає, а ті, що знаходяться в сусідніх, як бачите, перевантажені. Тут мінус 13 місць, мінус 4, мінус 15, мінус 5, ну і майже в усіх така історія. Ось лише один, в якому є вільні місця. Доїхати в ранкову годину пік на автомобілі до центру міста трошки проблематично. Якщо на автомобілі, то це займе від
півгодини до однієї години. Ось такі затори, особливо через Дарницький міст. Ну, а якщо скористатись громадським транспортом, то можна пішки дійти до станції метро Позняки, доїхати до площі Українських Героїв, пересісти і таким чином доїхати до Майдану за 47 хвилин. І без заторів. Ну, слухай, ти по своїй волі тут придбав житло, правильно? Так. Чи ти вибирав ще якісь інші локації? Чому ви обрали саме тут? Мабуть, перше це була ціна доволі доступна. Вибирали між новобудовами десь там на Сокарках чи там ближче от до Славутича. Ось, чому саме тут? Варіанти. Ти тут раніше жив чи ти просто ніколи. За те, що тут метро? Навіть не знаю, як так сталося. Просто от ціна, будинок, відносно затишне місце. Тобто в мене теж, поки я тут не почав жити, коли тут бував на Позняках, здавалося, це вже якесь інше місто взагалі. І можна загубитися легко. Зараз воно вже як рідне. От, але знову ж таки, порівнюючи з Шулявкою, там, де я більше провів часу навіть, або стільки ж, поки навчався, то тут жвавіше і ти себе відчуваєш безпечніше навіть там о 12 ночі. Ти відчуваєш себе не на якійсь заброшці, да? А тут якби відчувається, що ти в безпечному місці. Не було у тебе тут неприємностей ніколи? Та ні. Ні. От, на відміну від Шулявки. Знамениті позняківські гопники. Мабуть, не застав чи по часу, чи по віку, чи просто ясно. Повезло. Ясно. А якби зараз ти мав змогу купити, то ти би обирав би між Позняками і Голосіївським? Мабуть, що так. Знову ж таки, я почав дивитись твій канал і теж шукати, вибирати, досліджувати якусь логіку, як відмінності, так? І в мене досі немає такого от прямо от місця, де б я сказав, от чітко хочу тут, навіть там, незважаючи на ціну. Розглядали в різні варіанти, там, якісь різні бюджети цілились, але тут є багато старих районів, які точно не хочеться. Тобто, якщо вже переїжджати, то щось більш свіже, так? І хочеться, тим не менш, бути в місті більш-менш. Там метро зараз не пріоритет, хоча раніше це був один з пріоритетів для вибору. Тут буквально там 700 метрів, ще 800 пішки. Але зараз це не пріоритет, тому розглядав різні варіанти. Знову ж таки, не хочеться жити в цьому букашнику величезному. Ось, а виявляється, що таких будинків не так і багато. Поживши в Києві, не з'явилося бажання, наприклад, повернутися назад в Черкаси? Та, мабуть, поки ні. Всюди є свої плюси і мінуси. В Черкасах, мабуть, більш дружелюбна така інфраструктура в плані там більше води, більше пляжів, і воно все більш доступне, ніж тут. Тобто тут, в принципі, теж ми можемо дійти пішки навіть там до якихось скверів, пляжів. Там це все ще простіше. Ось, але ну, в місто міняти розглядали такі варіанти, навіть якісь там захід України, тим паче зараз. Але немає такого чіткого плану чи бажання саме в конкретного. Тобто все ще в пошуках комфортного варіанту. Зараз буде шок-контент. Сергій Нагорний буде нахвалювати Позняки. Ну, насправді ні, не дочекайтесь, прям нахвалювати не буду, але і сильно критикувати теж. Конкретно цей мікрорайон, він доволі непоганий. Ну, звичайно, дивлячись, чим порівнювати, правда? Буду порівнювати з іншими мікрорайонами Позняків. Тут ще будинки 2000-х років, вони ще не надвисокі, не надщільно розташовані. Це не от як там Позняки 4А. Чи як там називається та вулиця, де просто стіни величезні і все навколо запарковано. Тут, звичайно, теж підзапарковано, але все якось все ж таки в дозволених місцях. Дуже велика кількість паркінгів відкритих. На мій погляд, так не має бути в місті. Земля дорога, і машини треба кудись під землю заганяти, а на землі будувати щось більш потрібне. Але от є потенціал у вигляді того пустиря, на якому можна, я сподіваюся, побудувати і школу, і дитсадочки, і ще багато чого. Там місця насправді дуже багато. В принципі, порядок у дворах, багато зелені, доволі чисто, багато тіні, яка утворюється в більшій мірі не зеленню, а самими будинками, але і деревами теж. Тобто, дійсно, доволі зелений райончик, хоча, звісно, що на фоні великих будинків дерева виглядають зовсім маленькими. Ну, але коли ти прогулюєшся по такій алеї, яка вже заросла деревами і гілками, то воно доволі непогано. Ти навіть і будинків не бачиш.
Ну і, звичайно, тут, як завжди, є багато комерції, ресторани, різні заклади, послуги. З цим взагалі проблем немає. І близькість до метро, станція метро Позняки. Чи Осокарки, Позняки, здається. Є неподалік торгівельні центри, ну от хіба що таких зон прогулянкових. Ось біля озер хіба що походити, вийти до Дніпра. Ну так, щоб це якийсь був парк, парк партизанської слави, хіба що туди їхати. Але всі Позняки, якщо туди їдуть на якісь святкові дні, вихідні, то там місця вже і не вистачає для всіх. Ну, тим не менш. Жити можна, якщо комусь подобається таке, то будь ласка. Ну, насправді, дійсно, бувають такі старі мікрорайони, в яких набагато більше неприємних відчуттів виникає, коли ти ходиш, і все навколо це гаражі, погреби. Тут ми тільки один гараж побачили, і це дуже добре. От, сміття, всякі там голуби, добудови, перебудови, ну, коротше, Шанхай якийсь. То тут такого відчуття поки що немає. Ну, і ще є прикольна фішечка у вигляді села в ямі. Теж, знаєте, цікаво, мабуть, споглядати за цим і що там буде далі. От. Я би на місці когось, у кого виходять вікна на цю яму, виставив би якусь веб-камеру і можна було б доступ такий давати, щоб люди дивилися, що там відбувається. Таке реаліті-шоу. Власне, ось такі у мене враження. Пишіть, як вам Позняки, 8 мікрорайон, чи хотіли б ви тут жити. Якщо ви живете в інших мікрорайонах, дайте знати, напишіть, залиште заявочку в описі під відео, є посилання на Google форму. І якщо ви хочете показати і розказати, як вам тут живеться, то я буду радий з вами зустрітися. Ну, а на цьому все. Тисніть вподобайку, підписуйтесь на канал, ставайте патронами на патреоні Buy Me Coffee, якщо подобається контент і хочете підтримати мене. Я дуже дякую тим, хто все ще підтримує мій канал на цих платформах. Ну і побачимося в наступних відео. Бувайте!